Що ж, друзі, всім доброго ранку. Хоча який вже ранок, вже діло йде під обід. Дивіться, яка ситуація. Сьогодні я не збирався на риболовлю взагалі, тому що синоптик на сьогодні нам малював проливний, саме проливний дощ на цілий день, починаючи з 6 години ранку. Я прокинувся о 8 і дивлюсь у вікно, ну таке пасмурно, дощу нема. Досидівся майже до обіду, ну таке, коли-ніколи пускається невеличкий дощик, але це 5-минутні дощі. Так що, синоптики, вам від мене, як завжди, пламінний привіт, продовжуйте в тому же дусі. Ну це, звісно, я кажу в лапках. Тож, друзі, дома мені сьогодні зовсім не сидиться, і тому я вдягнув правильну одежу, правильну мембрану, це мембранка від Фаворіт, до речі, вже мною перевірена, 10 тисяч на 10 тисяч, середній дощ тримає зовсім без питань, без ніяких. А ось дивіться, друзі, саме те, що нам треба. Бачите, такий ухапчик, і в ньому показує, ну, прям нормально такі білі. Давайте десь тут і заземлимося. Дивіться, це вже не рибу показує, це пузирі від якорю. Ви бачите, дно ілісте, як пузириться. Зараз ще й ракушка повспливає. Ну ось, гляньте. Гляньте, ракушка пішла. Глянь, скільки її. І холод ракушку теж, ну, сприймає як дрібну рибу. От і все, ми стали на точку, глибина, де ми зараз знаходимось, 5,5 метрів. Дивіться, основна фішка, основна ізюмінка, я би сказав, цієї риболовлі – це закорм. Ви знаєте, є кормушки фідерні різні по об'єму. Дивіться, яку ми сьогодні будемо використовувати. Сьогодні у нас буде кормушка 10 літрів об'ємом. І, до речі, да, сьогодні у нас в темі дня фідер, але, друзі, не звичайний фідер, а фідер зимній. Є отакі от зимні фідерки у селекта в лінійці. Дуже класна штука. Зимою плотву я на них не ловив, але по осені, як бортова вудочка, ну можна без кивка, без нічого. Ви ж розумієте, QRT дуже живенький. І покльовку класно дуже видно. Також по прикормці, друзі, дивіться, набрав з собою прикормки. Тут її, мабуть, кілограм 10. Да, пакетики в плюс-мінус 10. Різноманітна прикормка. Вся від Інтеркріль, лящ шоколад, карась халва, є фідер бисквіт. Коротше, друзі, сьогодні отакий сумбур по прикормці. Будемо кормити білу рибу, будемо кормити її, ну, прям об'ємним шматком, щоб до нас підійшла крупна-крупна плотва, і щоб ловити її просто одна за однією. Тож потрохи рухаємось. Ехолотик дістаємо з води, щоб батарейку не висаджувати. Ви бачите, чим прикольний діпер. Тут у нього є два отаких контакта. Коли вони замикаються, тобто коли ви воду його кидаєте, він автоматично вмикається. Коли ви його з води дістаєте, він автоматично вимикається. Тому що ще у нього в комплекті є отакий неопреновий чохол. Він відразу сам ехолотик просушує. Ну, коротше, дуже зручна і корисна штука на всі випадки життя. Дома у мене зібралось декілька пакетів вже начатих, що я не повністю використав на минулих риболовлях. Зараз якраз та сама нагода їх всі висипати. Фідер кукуруза. Карась халва, та ти що? Вообще бомба. Антарктик криль, крильова мука. Так, у нас залишилось скільки? 4 пакети цілих кілограмових. Я гадаю, поки що можна замішатись, стартовий закорм зробити. Цього вистачить. А як ми будемо кормитись? Як самосвалом? Тут у мене таке віконце, щоб загружати. Що, давайте потрохи заповнять кормушку. Хлоп. Ну таким макаром. Ну тут бачите, по об'єму кормуха у нас просто капець. Десь до половини вона зараз у нас забита. Ну давайте старт зробимо такий, якщо що, будемо докармлюватися. А ось і дощ, друзі. Довго його не прийшлось чекати. Не знаю, поки що це мрячка, поки що це не такий прям активний дощик. Тому давайте, що встигнемо, то встигнемо.
З таким закормом, я гадаю, можна і за короткий відрізок по часу встигнути дуже непогано. Але ж воно покаже. Просто хотілося б саму задумку реалізувати сьогодні. Отакий от невеличкий лодочний фідер і отака здоровезна кормушка. Так, ліску візьмемо 2.0. Це у нас буде в качестві, ну, такого, скажімо так, отвода. Та десь метри півтора можна, метр з лишнім. Ліска від Smart MRT 2.0. Короче, по бирику, так можна сказати, в режимі онлайн нав'язав оснастку. Така щось по типу інлайна чи по патерностера, щось схоже. Що ж, опускаємо кормуху прямо під човен. Блін, а тут обратка така крута, друзі, його. Слухай, її прям зносе. Так, є дно, друзі, але я трохи не прорахував, що тут обратка крута і буде кормушку зносить. Ну, приблизно я знаю, куди її знесло. Зараз, поки прикормка почне липнути, трохи впитає в себе водичку, можна відразу наживлятись. По наживці, друзі, у нас, якщо ми виїжджаємо на плотву, це опариш. Крім опариша, мені здається, на плотву, ну, ніфіга не треба. Це не той випадок, коли це весняна якась дуже-дуже крупна така, знаєте, а-ля 700-800 грамів плотва, коли покльовок, скажімо так, за рибалку всього-навсього 10 штук, да, тільки льод зійшов, і там треба вже танці з бубном якось її приманювати. Тоді вже і черв'як іде вход, і мотиль взагалі дуже круто підходить для таких риболовель. А зараз осінь, ви знаєте, якщо знайти плотву, то в принципі вона осінню, взимку їсть все, що завгодно. Взимку я навіть її просто на вимя ловлю. Я гадаю, всі вже знають, що це за насадка вимя. Ну, коров'яче вимя сире, просто крашене. Кормушка маленька, але дивіться, я прям такий гарний шарик роблю. Ну що, будемо пробувати закидати. Дуже все мокро, мрячка кожні 5 хвилин. Але, що ж, але ми рибалимо. Отакий от фідерок, друзі, отака у нас снасть вийшла. А кормушка у нас лежить десь от тут. Закидаємось, виставляємо фідерок і можна, мабуть, навіть чайка налити. Оп, є дно. Так. Зажируши на місці. Все як завжди. Куди б він дівся? Він ще 10 років буде у мене служити, поки я просто його, щоб візуально оновити, купити новий. Не займію. Єсть. Так, поки що рибка не підійшла ще. Але я гадаю, згодом підойде. Перший двіж якийсь є. Бачите? Покльовочка. Да. Хтось перший. Єсть. Гля, друзі, навіть у нас і кашка не вималась вся з кормушки. Перша плотвичка пішла. Щоб ви розуміли, я тільки-тільки от налив чай. Та ну скільки пройшло? Секунд 40 до покльовки. А зберігати плотву ми сьогодні будемо у такому баканчику від Select. Я вам вже на минулих риболовлях показував. В мене два розміри є, 24, начебто, і 34 літри. Так, тут у мене снасті. Десь їх під сідушку запхати. Оп! Оп! І ось так от. Я гадаю, її вистачить, поки що водички там. Бачите, яка сумочка. Можна рибу додому привезти, навіть трохи води залишити, і додому жива риба приїде. Так, акваманію треба свою помити, бо я її так і дуже рідко мию. Ну, але ж таки, бойовий човник, він у мене через день буває на воді. Ну, зараз, може, трошки рідше, але влітку, навесні взагалі кожного дня. Акваманія, друзі, вже часом перевірені човни. Так ви бачите, нам і донаживлятись не треба. Перезакидаємо. Ой, хорошо, друзі, по такій погоді гарячий чайок. Саме те, що доктор прописав. Так, це покльовка, чи я щось не розумію? Да. Єсть. Друзі, тільки що закинув за кормушку. Тому що лягло у мене перед кормушкою, а воно ж шлейф іде
за течією. І таке, пару хвилин, та ну хвилин 5, мабуть, без покльовок просидів. Дивіться, кинув за кормушку, яка відразу гарна плотва попалася. Я тільки що заліпив. Зараз я покажу, як я заліпив кормуху. Дивіться. Просто повністю, разом з підгрузкою, все. Отакий от просто шарик у нас получився. Мряка страшенна, дощ вже йде, не перестає, але, друзі, ми рибалимо. Ми ж загартовані з вами, правильно? Тому рибалимо. Тим паче, що плотвичка клює. Задум, можна сказати, я реалізував, але, звісно, єдине, що я провтичив, це тільки то, що треба було в цю кормуху здорову, 10-літрову, набросати каменів. Ну, вже не буду зриватися, тому що стою на розтяжці, ви знаєте, це поки до берега, поки обратно, поки стати на розтяжку, та нас і дощ звідси змиє. Адже зовсім непонятно, скільки нам по часу залишилося рибалити. Може, зараз хлине такий дощ, що ну, треба буде на лижі ставати. Ну, поки рибачимо, все норм. Так. Ну. Да, наче попав. Єсть покльовка, друзі. Єсть покльовка і єсть гарний дощик, котрий вже просто, я ж кажу, не кінчається. Така от середнячкова плотвичка. Не крупна, до речі, треба відмітити. А така середня, ну і вполне забірабельна. Дощ, звісно, вже лупи, дуже некомфортно. Цікава, звісно, рибалочка. Ви знаєте, мені все ж заходить, що новеньке, що таке незвичайне. Так, маємо покльовку. А ну-ка. Да, єсть, попав. Друзі, так непевно нюхало, я не знаю. Цього разу покльовка, ну, така зовсім лайтова, можна сказати. Але ви бачите, прокльовує плотва. Прокльовує. І зажрала, кстати, ну, судячи по покльовці, гачок повинен був сидіти десь з краю губи. Але закушала доволі таки непогано. Що у нас тут по опаришу? Опариш можна ще парочку донаживити. Ви бачите, дощ просто вже лупить і не втихає. Погода, чесно кажучи, дуже така депреснякова, я би сказав. Але ви знаєте, плотвичка покльовує. Іноді з таким проміжком по часу, там в декілька хвилин. Але норм. Ого, що це було з таким жорстким попуском? Не знаю, друзі, попав чи ні, але ви бачили цю покльовку? Капець, ну звичайна плотва, але прям з таким, знаєте, відстрілом, як нібито лящова якась покльовка. Ні, ну встигла зажрати. Пожувала опарик. По опарику точно треба перенаживлятися. Блін, дощі кліє, це просто жесть. Хорошо, що ми в нормальній одежі. Я ж кажу, аби я в звичайній куртці сьогодні був, то, ну, мабуть, ще хвилин 20 тому я б зірвався і пішов. Я не знаю, ми на воді з вами вже, мабуть, та ну десь близько години, то норм. Ну, я взагалі-то сухий. Єдине, що в сапоги вже затікає, знаєте, стікає з мембрани в сапоги, це по-перше, а по-друге, ну от руки, лице, ну все це заливає, знаєте, а так взагалі корпус у мене все норм, мембранка поки що держить. Так, покльовка, іди сюди. Хорош, о, це таке як хороша причепилася. Ну, непогано. Мабуть, друзі, краще за сьогодні, да. Це прям розмір. Це прям розмір. Хорош. Ви знаєте, рибалочка набирає обертів. Але, скажу я вам так, я гадаю, риба підходить не на той шлейф, що ми закормили баклагою, а риба підходить, скоріше, на той містячок, де ми кладемо кормушку. Я от прям пуляю, от
плюс-мінус в одну точку. Ну, може, розбіжність там в 30 сантиметрів. І мені здається, я вже просто накормив отут таке закормочне пятно создається. Ого. Нормально хтось так довбанув. Давай ще разочок і будемо підсікати тебе. І ще раз давай. Бо щось так непевно ти. Ну. Єсть. Таке дугу, звісно, видуває. Ой, хороша плотва. Виходить, в бік кидаю, зараз дугу дує і покльовку не зовсім коректно видно. Але ж нічого. Головне, що риба прокльовується. Це найголовніше. Ви знаєте, зараз і дощик попустила, ще така мрячка залишилась. Але так зябко. Зараз треба закинути та чайка ще бабахнуть. Ви знаєте, така погода. Воно, як ти не вдівайся, все рівно на вулиці прям дуже сиро і, звісно, ти це відчуваєш. Прикормка норм так іде, тому що, незважаючи на те, що у нас кормушка невеличка, ми заліплюємо сюди прям такі шарики. Бачите, зараз скільки прикормки ходить. Так, є покльовочка. Влупив чи не влупив? Ой, хорош. Ні, хтось є. Чітко попав і, до речі, друзі, гарна плотва йде. Да. Давай отак на рабчика. Хоп! Єсть, красавиця наша. Дивись, яка. Оп! Не гігантська. Але норм. Прокльовує рибка. Я ж кажу, і це дуже хорошо. По такій погоді я взагалі, друзі, ну не очікував, що получиться довго висадити. Думаю, зараз вийдемо на воду. От. І дощ зразу бабахне такий, що прийдеться збиратись. Але сносно, я ж кажу, це ще одне випробування для моєго новенького костюмчика. Ну як новенького, йому вже рік. Ух ти, хороша покльовка. Да, єсть. Єсть плотвічка, друзі. А ну-ка. Та, ніфіга собі. Плотва ж відповідна покльовки. Гля, красавіця яка. Потрошки, ви знаєте, діло движеться. Сьогодні ввечері буде в мене вдома жарена плотвичка. Гля, відразу покльовка. Ого, ото потягнуло. Друзі, тільки закин. О, хорош. Да, нормально. Нормально рибка йде. Це я б не сказав би, що вона прям таки нормальна, але давила, ви знаєте, навіть краще, аніж попередня. Ну така середня плотва. Так, а що прикормка? Давайте спробуємо, там ще трохи в кормушці є. Я прям от вичислив, де стоїть зараз плотва, там виходить такий вихід. Ну помільче буде, ми на 5 метрах, туди вихід десь на 3. І вона якраз на свалі стоїть. Тож, друзі, гадаю, на сьогодні і досить. Міняв я один раз містячок ще, там галяк на основному руслі. Повернувся сюди, тут вже не клює. Тому що, ну, вже збився з точки, там, де ми плюс-мінус накормили. Можна сказати, лайтова версія риболовлі сьогодні була для вас, але для мене це якась така, знаєте, рибалка не дуже комфортна, все мокре, дощ іде, от тільки-тільки він скінчився. Друзі, а тепер хочу вам сказати щось дуже-дуже важливе. Дивіться, як про мене, основна тема цієї риболовлі – це не отриманий нами кайф від зловленої риби, тому що риба, ну не сказати, що дуже залікова. Тому я гадаю, основна тема цієї риболовлі – це те, що ми з вами можемо зібратись тут разом. І в мене все ж таки є нагода всім нам нагадати.
Друзі, у нас в країні триває війна, і нам треба підтримувати ЗСУ, треба підтримувати армію. Цим питанням, як завжди, займається Серега Іволгін, він же гаджет, його всі знають в риболовних кругах. Посилання, як завжди, на донат в описі під цим відео, також в описі ви знайдете посилання на Серого канал. Там він детально показує усі нюанси волонтерської теми. Коротше, друзі, хто скільки може, не треба останні віддавати. Тож, всі корисні посилання, як завжди, в описі. А на сьогодні все. Бувайте!